Усі ми любимо солодощі, але вважаємо, що вони лише не корисні для нашого організму. Втім, можна знайти і ті, які будуть абсолютно без цукру і при цьому міститимуть безліч корисних компонентів для нашого тіла і організму. Детальніше про це вже готова розповісти моя гостя Галина Бернацька, засновниця бренду «Бузина», майстриня пастили, фріпсів і трав'яних чаїв. Доброго ранку вам! Доброго ранку, так, саме все так, як ви сказали. Тобто корисні солодощі існують, ви це підтверджуєте? Так, звісно. Мені здається, що зараз в сучасному світі можна знайти безліч замінників некорисним солодощам. Що це може бути? Я от назвав продукцію, але загалом, можливо, є ще якісь варіанти. Ну, це може бути і корисний шоколад, тому що зараз є і кокосовий цукор, який вважається дуже корисним, і какао-порошок, і какао-масло, з якого можна приготувати корисний шоколад. А можна до цього шоколаду додати ще сухі фрукти, і буде взагалі чудово. Ну от фріпси – це фруктові чіпси, як ви мені пояснили буквально так, перед нашою розмовою. Так. І це от саме вони висушені, але солодкі. Якийсь цукор ви все ж таки додаєте при приготуванні ось такого? Ні, взагалі жодного цукру. Ці фріпси, ці фрукти, вони висушуються і стають набагато солодші, ніж свіжі, ніж сирі фрукти. Тому так може здаватися, що там є цукор, але насправді ні, в жодних фріпсах і в жодній пастилі немає цукру. Є тільки в мене декілька видів пастили. Це малинова і сливова, і вишня інколи, якщо замовники просять, я додаю мед. І все. Угу. Але хочу зауважити, що ми сушимо пастилу при низьких температурах. Тобто мед тоді не перетворюється на шкідливі речовини, тому що не можна при високих температурах нагрівати. Не можна. Так, не можна нагрівати мед. А от щодо солоду, я так зрозумів, що виходить воно зменшується ніби в об'ємі, так, стає частинка там от апельсинки менша, але так, концентрація безпосередньо природного цукру збільшується. Фруктози, так, воно залишається, просто якби виходить, скажімо, вода висихає, а все інше залишається, тому вони такі солодкі. Чому вирішили все ж таки робити пастилу, чіпси, що вас, можливо, надихнуло на такий процес? Взагалі, я завжди була прихильницею здорового харчування і дотримувалася цих правил і норм. Але коли в нас народилася дитина, Мирон, наш син, то я подумала, окей, є літо, ми будемо там годувати фруктами домашні і всякі такі, а що ж взимку робити, так? І я і раніше заготовляли, сушили, але це просто була як сушка, так? Тоді ми купили з чоловіком нашу першу сушарку, це була звичайна білоруського бренду, і ми почали сушити просто фрукти, груші, яблука, чорниці. Потім я почала щось читати, досліджувала, і от саме знайшла про пастилу. Я почала робити цю пастилу, мені сподобалося, почала експериментувати різні варіанти, ягід додавати, яблук і так далі. І відтоді все почалося. Спочатку це все задумувалося взагалі як для дитини, як для сина, для себе. Але потім ми придбали професійну сушарку, дегідратор, і почали продавати друзям, потім друзям, зробили сторінку, і так от розвиваємося до цих пір. Звичайна сушарка – це ось та, в якій яблука сушать, я так розумію, на так, компот. А так, що таке дегідратор? Чим це відрізняється? Ну, це фактично те саме, тільки що звичайну сушарку ми як звикли бачити. Просто круги, де можна покласти яблука і все. А там є спеціальні піддони для пастили. І цей дегідратор, він дуже так делікатно осушує. Тому що інші, вони, ну не делікатно, вони осушують і все. І стають такі хрумкі ті фрукти. А це спеціально для того, щоб пастила була еластична, щоб повітря гаряче обходило навкруги того круга. Зрозуміло. Ви вже сказали, що намагалися вирішити свою власну проблему, аби дитина їла корисні солодощі. Так. Але всі ми знаємо, що діти люблять звичайний там шоколад, в якому побільше цукру, і саме його хочуть. Так. Чи все ж таки подобаються їм фріпси і пастила? Скажу спочатку про свого сина. Наш Мирон, він фактично не їсть солодощі. Звісно, буває, що хтось подарує, чи хтось йому там дасть. І як кожна дитина, він приймає подарунки і любить почастувати. Але він їсть нашу пастилу з 6 місяців. І він, ну, любить її, обожнює, того, що
він стає вранці, і я йому не кажу, там от Мирон, бери, чи там ще. Він знає, що в нього є спеціальне місце, луточок, де лежить його пастила, він так іде собі вибирає, що він хоче сьогодні з'їсти. Є діти, справді, які не їли цієї пастили і не люблять. Але це на перший погляд так здається, що вони її не люблять. Тому що ми самі показуємо дітям приклад. Якщо мама з татом не їдять цього зазвичай, то дитина теж не буде їсти. І в мене справді були такі випадки, коли батьки купували, кажуть, ні, щось там нашим дітям не сподобалося. Я кажу, окей, бо є пастила, яка трошки, скажімо, кисліша, наприклад, там з смородиною чи чорницею. Але є яблуко-банан, вона солодка, вона без жодного цукру, але солодка. Я кажу, давайте там спробуємо ось таку, більш солодшу, тоді ви запропонуєте таку. І діти починали їсти. І типу, батьки дивувалися, ну, раніше там ми купували, там нам щось не сподобалося, там, не знаю, була суха чи якась там кисла. Чи навпаки засолодка, тут ми їли з задоволенням. І мене це насправді тішить, бо це якби і задумувалося для дітей, тому я от радію. Діти люблять пастилу, просто її треба їсти разом з дітьми. Я зрозумів. І достатньо солоду, я так розумію, так. Для них теж. Так. А чи можна обмежувати якось споживання і пастили? Ну, бо ви знаєте, що цукерка там, вона одна-дві в день, і дітям зазвичай намагаються обмежити цей продукт. Чи є щось подібне і для таких корисних солодощів? Ну, звісно, треба контролювати, регулювати, щоб дитина там зараз, не знаю, не з'їла 100-200 грам. Це все залежить від особливостей дитини, від віку дитини, від того, скільки вона їсть і так далі. Тобто батьки самі розуміють, якщо ти купуєш дитині там пакуночок 100 грам, 200 грам, і дитина хоче все одразу з'їсти, звісно, це треба ну, обмежити, щоб ну, не було ніяких реакцій, тим більше, якщо раніше не вживалися ці продукти. Але у нас не було якихось таких зауважень, якихось алергічних реакцій, щоб дітей були чи щось подібне, тому що тут всі складники натуральні. Ми всі ягоди збираємо власноруч і так само яблука, тільки от останнім часом вже закуповуємо. Тому ми ну, гарантуємо, і я впевнена в якості своїх продуктів. Ви вже розказали приблизно, як робляться фріпси, що це на спеціальній професійній сушарці. Так. А як щодо пастили? Як цей процес відбувається? Пастила трошечки загальніший в процесі підготовки, тому що це треба для початку підготувати яблука. Яблука можна підготувати двома шляхами. Або їх запекти і відділити від шкірки, спочатку видалити серцевину. Або їх трошечки приварити, так само шкірку зняти і серцевину так само забрати. Тобто тільки м'якоть залишається? Так, тільки м'якоть. Звісно, якщо яблуко тільки починається там літо, і вони свіжі, шкірка ще доволі тонка, то ми робимо зі шкіркою, тому що вони не відчуваються. Якщо яблуко вже от ми купуємо взимку, то шкірка все одно, блендер не може її так перемолоти, щоб була однорідна маса. Так, готуємо яблука, робимо пюре яблучне і додаємо вже відповідні ягоди. Відповідну порцію, скільки грамаж, і все далі знов перемелюємо і викладаємо на піддон. Перед тим той піддон змащуємо делікатно ми оливковою олією або можна з виноградних кісточок. Тобто, щоб був нейтральний запах, щоб це не відчувалося. На. А як далі? Воно природнім шляхом висихає, чи це потрібно там в духовку ставити? Це електрична сушарка, електричний дегідратор. Так само? Так, так само. Ми включаємо його в розетку і налаштовуємо температуру не вище 45 градусів. Ставимо таймер, ну це така от мене, зідрі і... І так сушиться 12 годин орієнтовно при низькій температурі. Чи потрібно ще іноді щось додати? Отак, як ви кажете, якщо є кислинка, то потрібно мед. Чи якось там, можливо, до яблук потрібно ще щось інше додати, щоб там не було, наприклад, занадто солодко? Дивіться, є різні рецепти, і кожен майстер, майстриня, кожне виробництво комбінує і експериментує, як якийсь смак виходить. Я зазвичай, там, коли починала тільки робити, постійно записувала собі рецептуру, там, скільки я того додала. Потім я вже ну, смакувала так, чи воно добре, давала друзям, там, що додати. І ось так. Головне правило, щоб вийшла смачна пастила, це треба правильно підібрати яблуко. Перш за все, яблуко має бути саме по собі солодке, тоді і пастила вдасться добре. Я от використовую голден яблука, мені просто ідеально.
Я так розумію, що яблуко – це і є основа, а тоді ви вже додаєте там малину, смородину чи будь-що інше. Я правильно розумію? Так, ви правильно розумієте, в кожній пастилі є яблука. Ну, крім, звісно, овочевої, бо овочева також пастила є. Чи справді можна зробити пастилу з будь-яких фруктів? Насправді так, просто треба правильно підібрати грамаж, тому що є пастила, наприклад, абрикосова, так? Якщо дати більше абрикосів, вона може потріскати. Так само я робила шоколадну пастилу, якщо дати трохи більше какао, вона теж може потріскати. Тут головне обрати рецептуру і правильно, ну, правильно грами дотримуватися того рецепту, який ви собі вже віднайшли, зробили. Є ще одна проблема із дітьми – це вони не люблять овочі. Так. Їм дуже складно там дати якусь морквинку поїсти окремо чи щось подібне, ну бо це ж не солодке. Чи може бути пастила з овочів або, наприклад, овочеві фріпси? Так, може бути і те, і те. Овочеву пастилу я ще не продаю, пробувала робити, нам сподобалося, але ще не вводила в продаж. Фріпси овочеві також є, це можуть бути і кабачки, і помідори. Можна насправді висушити будь-що, просто треба вже тут гратися і комбінувати. До овочевих треба додавати спеції. Тоді вони будуть більше смакувати, і це, ну, типу, як фріпси, як чіпси, так, і можна от замінити, і дітей так цим самим і, ну, заохотити до споживання. Ще одна інформація, яка мене здивувала, ось тут в нас в цій баночці лежить фріпс із кавуна. Так. Це дуже дивно, насправді, тому що мені здається, що кавун, ну, от якщо його висушити чи щось, то не залишиться нічого. Як це зробити? Насправді цей процес трохи загальний, як я вам казала. Так само, як і всі фріпси ми робимо, купуємо кавун, очищаємо його від шкірки, від насінинок, ріжемо на шматочки і викладаємо на піддон сушитися. Справа в тому, що на інших сушарках я не пробувала сушити кавун, так? Тому не можу говорити, чи він там вийде, чи ні. Ізідрі, вона спеціально переналаштована. Ізідрі – це фірма, бренд дегідратору, який в нас, який ми використовуємо. Тому тут кавун ми сушимо без проблем. Єдине, що він трохи довше, ніж всі інші фрукти сушаться. Бо в ньому забагато вологи, так? Так, так. Але от виходить смачно, він дуже солодкий. Є люди, які прям, ну, дуже люблять, і мене от постійно всю зиму замовляли, а є, що їм от не подобається, бо занадто солодке, там більше імпонують апельсини чи банани. Як довго можуть зберігатися подібні солодощі, чи мають якийсь обмежений термін зберігання? Так, подібні солодощі, фріпси, пастила можуть зберігатися 6 місяців. Але їх треба зберігати у вакуумній упаковці або це в якійсь баночці. Тобто не треба в холодильник ставити, не треба в якесь сухе місце. Звичайно, вдома на поличці, але має бути обов'язково закрито. Зрозуміло, про зберігання, зрозуміло, про користь. Це справді дуже класна альтернатива. І якщо дитину, в принципі, до цього виходить привчити із маличку, то вже можна і не давати якісь некорисні солодощі, які можуть містити безліч із цих є-компонентів, стабілізаторів, емульгаторів і так далі. Ще можна купити пастилу і просто придумати такі обгортки, як цукерочки. Це також для дітей, типу, вони думають, що це цукерка. Це вже в вигляді гри. Так, і, типу, і вони звикають до цього смаку, а потім просто їм пропонувати, можна до каш додати. Ну, використань насправді може бути багато, тому тут треба пробувати, якщо подобається, не подобається, експериментувати і коштувати. Ще одна цікава альтернатива, це вже стосується не солодощів, а звичайному чаю. Ми ж зазвичай, як запрошуємо гостей, то там на каву з чаєм, чи там, ой, боже, з солодощем, з тортиком мається на увазі. Ось у вас теж є така альтернатива, називається трав'яна феєрія. Це різноманітні трави, які можна пити, як звичайний чай. Так. Чому вирішили ось і таким зайнятися? Трав'яна феєрія – це один із видів чаю, так називається збір цей.
Чому вирішила? Насправді я із самого дитинства чомусь полюбляла заготовляти трави. В нас в сім'ї ніхто цього не робив. Я не знаю, звідки і чому мені це передалося. Ну якось от я любила. Ми їздили в ліс по черниці, там з нами їздили бабусі, вони там якісь там чебрець назбирають, там багна, ще там щось. І я завжди так смоктувала ту інформацію. Мені так настільки, а це від чого? А це для чого? А нащо це? І я от почала також ще в дитинстві собі заготовляти. Там мої батьки, брат з сестрою, не дуже то все любили. Пити, а я собі могла там на всього накидати в банку, залити і пити. Мені це подобалося. Потім я вийшла заміж, і моя мама чоловіка також цим займається, і мені це якби більше ще додало снаги. І ну, я тільки і п'ю в трав'яні чаї, так чесно скажу, тому що... Тобто звичайний там чорний, зелений, навіть і ну, не рідко, в нас такого вдома і немає, тому гості, да, як приходять, то я кажу, або от такі, або, не знаю, може в магазин побігти, або водичку. Чи подобаються людям ось такі напої? Бо мені здається, не зовсім звикли люди до подібного, бо це ж потрібно десь щось збирати. А в магазинах, на жаль, не такий широкий вибір подібних так. чаїв. Насправді всім подобається. Ну, тому що, може, люди ще й такого не куштували і не звикли, але хто, кому ми не пропонуємо, хто не куштує, всім подобається. Головне – це дати час чаю настоятися, додати меду, і це просто супер. Це і аромат, і смак. Треба звикнути. Можливо, вони всі люблять, бо не всі його пробували і пили, а звикли, звичайно, до магазинних чаїв. Але... подобається людям, треба куштувати. Зазвичай, коли говорять там про трав'яний чай, то це окремо там чай з ромашки, чай з липи, чай з калини, там, до прикладу. А ви все ж таки змішуєте і експериментуєте. Це вже якісь готові рецепти, які ви десь запозичили від старших родичів чи від старших людей, чи це власні експерименти? Ні, це власні експерименти. Кожна трава, травинка, вона по-своєму особлива, так? І так само і чай. Але він не такий багатий. От, наприклад, якщо запарити одну липу, вона не буде така ароматна і смачна, як додати до неї ще інших трав. Тоді і розкриваються оці смакові особливості кожної рослинки, і це набагато смачніше. Тому, ні, ми експериментуємо, так? Я дещо там питаю своєї мами, чоловіка, тому... якось отак. Зрозуміло. А от якщо переходити зі звичайного чорного зеленого чаю на ось такі трав'яні, з якої трави краще почати? Ну тут, знаєте, я не можу так однозначно сказати. Можна спробувати просто купити от збір чаю, так, наприклад, ось цей. Трав'яна феєрія, він просто ароматний, випити, так само, як звичайний чай, так? Просто він має трошечки довше постояти, ніж звичайний. Ми привикли, чорний там залили, і там через хвилинку ми вже його п'ємо. Цьому чаю треба, щоб розкрилися оці смакові особливості кожної ягідки, кожної рослинки, щоб став смак кращий, трошечки там 5-10 хвилин хоча б. Тоді вже його смакувати. Я не скажу, що, ну, напевно, я просто звикла вже пити його постійно, тому для мене це звична справа. Можливо, для інших це буде трошки незвично, але варто спробувати, типу, як вам буде краще. Якщо вам, звісно, магазини краще, ну, то тоді таке. Але якщо ви не спробуєте, то не будете і знати. Як можна вас знайти і от спробувати і пастилу, і фріпси, і трав'яні чаї? Хороше питання. Ми тільки зараз працюємо і розвиваємося, і продаємо нашу продукцію. Або за номером телефону можна зателефонувати, або в інстаграмі «Бузина Екохаус» наша сторінка. Там ми приймаємо замовлення. Наші глядачі бачили посилання на цю сторінку безпосередньо на екрані. Вам можна написати і домовитися про те, щоб замовити цю продукцію. Так, звісно, мені можна написати, замовити різні види пастили, які є, тому що ми готуємо зазвичай на замовлення, щоб пастила в нас не лежала, не зберігалася довго. Звісно, є і дещо в наявності, але це все треба уточнювати. Я вам дуже дякую за цю розмову і обов'язково чекатиму ще в гості, якщо матимете нові рецепти корисних солодощів, корисних якихось замінників, здавалося б, звичайної побутової їжі. Дякую. Дякую вам і лише успіхів. Дякую.